На одній з локацій вперше представили авторські роботи емігрантки Олени Кульчицької-Папіш, яка народилася на Тернопільщині. Розповіла завідувачка відділу музею Галина Завіша. Вона дуже любила українське мистецтво, зокрема вишивку. Вишивала вона все життя і разом із Союзом Українок Америки організувала вишивку народних строїв на ляльках для того, щоб показати барвистість та неповторність українських народних строїв з різних областей України. Вона зробила їх більше 60. І в грудні місяці для нашого музею вона зробила великий сюрприз, приславши велику посилку, у якій було 40 інтер'єрних вишивок, серветки, рушнички та доріжки і 10 ляльок. Для відвідувачів музею також провели екскурсії музейними експозиціями, які розповідають про традиції українського народу. Також організували майстер-класи з плетіння весільних вінків та зав'язування української хустки. Захід провели, щоб підтримати Збройні сили України, розповіла заступниця директора музею Наталія Чеканова. За її словами, тут встановили скриньку для благодійних пожертв, зібрані гроші передадуть на потреби військових. У благодійному заході взяв участь поет-пісняр Степан Галябарда. Він передав музею близько 100 авторських книжок. Намагається бути корисним на різних акціях, тому що моє слово – це завжди спрямоване на погибель ворогів. Так що я завжди кажу, що слава Україні і смерть ворогам. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.